Кожен шостий заробітчанин може мати проблеми з отриманням пенсії, повідомив про це міністр соціальної політики Андрій Рева. За його даними, з 2 мільйонів українців, які працюють в сусідній Польщі, лише половина оформлені офіційно. Утім, податки в польську пенсійну систему сплачують тільки 300 тисяч громадян України. Решта не платять страхові внески, в них не зараховується страховий стаж. Тож після повернення в Україну вони матимуть труднощі з пенсійним забезпеченням. Андрій Рева нагадав, що наша держава має угоду щодо трудової міграції з 21 країною.